5. Есть? Ну, на резерві. Що ви там, зйомочку? Ну так. Можете вже виключати Ну, зйомку. чого це? Зараз приїде СБУ, Хай будете приїжджає. удаляти Ну, зйомку. хай Ви чого це? розумієте, що ви не маєте права мене знімати? Я зараз виб'ю цей телефон. Класно. 114 стаття Кримінального кодексу Мгм. України. Про заборону зйомки. Ви пред'являли? Да. Да, резерв розшук. Да. Да. Значить, дивіться. Да, Якщо ви слухай. знаходитесь в розшуку, значить, ми маємо право вас затримати і доставити на найближче. Да, рішення суду про розшук взагалі. Це все незаконно. Читайте закони. Нічого не буду читати, все це незаконно зараз відбувається. Виключіть зйомку. я вас Не хочу, попереджу. чому це я маю виключати зйомку? Я вам пояснив. Не згоден з цим, Ну, кажу я вам теж ще раз. не згоден. То добре, це ваші проблеми. Я теж не їду, нікуди не виходжу. Ні.